Активісти поділять між собою райони міста. Проте лише задля того, щоб зафарбувати рекламу наркоділків. Зроблять вони це в Міжнародний день боротьби з наркоманією в рамках акції «Здорово! Молодь! Гідність нації». В антинаркотичному рейді візьмуть участь 7 громадських організацій. 10 ми вже розбиваємося по групам і видвигаємося по районам міста. Наша задача максимально охватити райони міста і закрасити телеграм-каналы, наркотические сайты. Мы призываем всех небезразличных и неравнодушных людей, кто хочет сделать наш город чище и нашу страну чище.